21 лютого у малій залі Палацу культури «Дружба» прийшла традиційна арт-толока. На сцену вийшли виконавці та представили свої твори у різних жанрах. Це й поезія, музика, образотворче мистецтво. Поринула у світ краси й наша знімальна група. Зустріч зимова, проте настрій вже весняний. І учасники арт-толоки доводили це кожним своїм виступом. Я думаю, що основний посил, який сьогодні був, перезимували. Ті люди, які залишились вдома, пускай пожаліють. Ті, які прийшли сюди, немножко віддихнули душою. Як і завжди, зі сцени лунали поетичні твори. Вже стало доброю традицією для присутніх слухати, які ж почуття заримували южинські поети. У числі тих, хто є постійним гостем вернісажу – Оксана Лукаш. Поетеса зізнається, що у шаленому ритмі життя муза приходить до неї не так часто, як хотілося б. Проте ці візити закінчуються новими чуттєвими рядками. Поцілуєш мене на світанку, знову вислизнеш в день новий. А сонце, крокуючи ранком, знов викраде образ твій. Розгадаєш мої секрети, не залишиш мені таємниць. А як серце спитає, де ти, на плиту йому не болить. Надихнути може будь-що, правда? І людина, і якась книжка, якийсь рядок окремої поезії, чиєїсь, навіть чужої. А ти собі думаєш, цей образ переосмислюєш, якось його береш для себе. Ну це не зовсім там літературна крадіжка, ти ж його переосмислюєш, але все одно це десь є такі, ну як сказати, творчий простір, так? Коли ми всі взаємопроникаємо один в одного. Так званий костяк поціновувачів прекрасного, які приходять послухати інших та показати свої таланти, вже склався. Проте коло поступово розширюється та поповнюється новими учасниками. Володимир потрапив на вернісаж випадково, але нітрохи не пошкодував, що подарував присутнім у залі два своїх виступи. Музикант розповідає, що неабияк хвилювався, адже цей вечір можна було назвати його сольним дебютом. Честно, очень волновался и как-то пытался справиться с волнением, даже несмотря на то, что маленький зал и как бы не полный, но все равно это люди, они все равно слышат, они оценивают, и каждый как-то свое какое-то, свои мысли к этому подносит, и как бы как поймет, как не поймет, что понравится, что не понравится. Было очень, на самом деле, волнительно, и руки до сих пор даже еще немного дрожат. Зазвичай гості арт-толоки можуть насолоджуватися картинами, які прикрашають залу. Кожного разу це нові твори. Проте цей вернісаж подарував можливість гостям самим створити картини у, так би мовити, експрес-режимі. Це попытка навчити взрослих неумілих рисувальщиків яким-то азам з допомогою границь, вже, які наведені. Ну, я сподіваюся, що вони не обиділись, всі внесли свої якісь лепти в старий город і в весенній сад. Такі зустрічі, хоч і короткі, але вони дають можливість відпочити душею від буденних справ і побачити добрих друзів.